Нацполіція продовжує викривати зловмисників, які виготовляють підроблені ковід-документи. У кожному випадку проводиться ретельна перевірка. А відтак, у разі підтвердження інформації, відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. Протягом минулого тижня дізнавачі поліції Закарпаття відкрили 15 нових кримінальних проваджень, що стосуються фальсифікації ковід-документів. Загалом в області викрито 168 таких порушень громадянами. Такі випадки були зафіксовані, знову ж таки, на кордон. Переважна більшість, коли люди намагалися перетнути кордон. Окрім цього, протягом минулого тижня трьом фігурантам повідомлено про підозру у скоєнні вказаного злочину. І також ще три кримінальні провадження з обвинувальними актами скеровані для судового розгляду. Тобто це означає, що ще троє людей, які скористалися завідомо підробленим ковід-документом, постануть перед судом. І відповідно до інкримінованої статті їм загрожує від штрафу до 2 років обмеження волі. Поліцейські Закарпаття нагадують громадянам на необхідності дотримання всіх вимог чинного законодавства і закликають не наражати на небезпеку себе та оточуючих, використовуючи підроблені ковід-документи.